Безоплатна стоматологія для наших захисників. МОЗ спільно з Нацслужбою здоров'я України запустили пілотний проєкт, офіційна назва якого – зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. 75 мільйонів гривень мають намір витратити на реалізацію пілоту. Як саме отримати безоплатний протез – матеріал Валерії Галущенко. Олександр на фронті від початку війни. Каже, за 10 років служби довелося не раз самостійно боротися з болем, чекаючи допомоги. Велике-велике відро обезболюючих до тих пір, поки не з'явиться можливість потрапити до лікаря. Іншого способів, мабуть, немає. І зубним болем складніше, розповідає захисник. Випадав, що в мене випадав зуб, і я його їздив по прифронтових лікарнях, там по три рази вставляв, він три рази випадав, поки не потрапив сюди через якийсь час, і мені його нормально вставили. Стоматологічні проблеми виникають у багатьох військовослужбовців, кажуть медики. Причини, які шкодять емаль чи роблять зуби крихкими, на фронті безліч. Хронічний стрес. Це недоїдання, недосипання, це може бути не дуже повноцінне харчування, можливо, питна вода, яка, ну, напевно, не тої якості. Аби зробити стоматологічні послуги доступніше для захисників і захисниць, посадовці запровадили пілотний проєкт безоплатного протезування. Кожен військовослужбовець або ветеран може звернутися до лікарень, які підписали контракти з Нацслужбою здоров'я. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що 77 закладів охорони здоров'я по всій Україні законтрактовані Національною службою здоров'я України за даним проєктом зубопротезування. Якщо говорити про місця надання послуг, то це 87 місць надання послуг. Усі стоматологічні лікарні, які надають безоплатне протезування, вже отримали гроші на перший місяць роботи, наголошують посадовці. Але є певні обмеження. 750 мільйонів, які, в принципі, має ця програма, вона обмежена в своєму кошторисі. І тому 15 тисяч на одного, там 14,998, ну, майже 15,984 гривень, так, на одного пацієнта. Так, як наш пацієнт, ми бачимо його ID. І де би він не лікувався, він має свій ID, з цим ID він всюди проходить. То вартість, загальна вартість на одного пацієнта по ID рахується саме в тому кошторисі. Аби стати учасником програми, треба отримати направлення у лікаря-стоматолога, надати особисті документи, військовий квиток. Окрім самого протезування, пацієнт може розраховувати на консультацію, діагностику та підготовку ротової порожнини для протезування. Це йде заводський стандарт, тобто тут йде і по кольору, і по розміру. Ми підбираємо саме той розмір, який потрібен пацієнту, і той колір. Наприклад, якщо у пацієнта присутні свої зуби, ми підбираємо під його природній колір. Зазвичай на виготовлення одного протезу йде 2 тижні, кажуть зубні техніки. Можна зробити протез на кілька зубів і можна на всю щелепу. Водночас уряді розглядають ще одну держпрограму. Хочуть поставити на рейки не лише протезування, а й надання безкоштовних стоматологічних послуг для військовослужбовців та ветеранів. Валерія Глущенко, Валентин Біліч, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».